дальше еще сейчас будут. Она стоит и будет падать, не дай бог, прямо на наш... Наголошую ще раз, загрозливо. Ворог хоче взяти серце нашої країни, але ми будемо битись. І Київ не віддамо. Збройні сили, тероборона, небайдужі мешканці готові і будуть обороняти столицю. Я хочу ще раз висловити підтримку мешканцям Гостомеля, Бучі, Ворзеля, Василькова, де ворог лютує. Знищую все, розстрілюю мирних мешканців. Я хочу подякувати Збройним силам, які героїчно тримають оборону, щоб російська орда не прорвалась до нашого міста. Столиця робить сьогодні все для забезпечення необхідним наших захисників. Medcom.id, a part of Media Group Network. Ayam kalau diaduk-aduk jadi cair. Seriously, diaduk kayaknya ya. Oh, perlu luar negeri gimana ya? Ini demi kemajuan bangsa Indonesia. Isu kebangkitan PKI ini dihentikan. Medcom.id, a part of Media Group News.